Жавко на правому фланзі. Жавко обіграє чи зробить навіс. Жавко хороша швидкість, але... Забив простріліть, називається, так? Да? М'яч Кривича на належні 9 метрів. І що ж, йде навіс. Влад Жавко сьомий. От зараз він був з м'ячем. Не зміг. Зараз хороша передача на 19 номер Таврі. Йде навіс. Тут нікого немає. Міняє атаку, у нього є хороша швидкість. Що тут вигадає Фетісов? Фетісов не володіє такою технікою, як, приміром, у Масалова. На самісінькому початку, в принципі. Ну, а Реал Кривбас тепер через правий фланг більше атакує команда гостей. І знову Доскаліця, до речі, виходить за межі штрафного майданчика, щоб вибити м'яч. Можна атакувати, продовжується атака Реала Фарми. Треба робити якусь дію, пробуває по воротах зараз. Владислав Докукін. Ворват. Сокол тут біжить правим флангом. Саме від нього йде м'яч за межі поля. Кидання вперед. І проходить футболіст Кравченка, і Динчук. Динчук сняв м'яч після верхової передачі, і футболіст Реала Фарми не смог попасть в ворота з дуже вигідної позиції. Вот он момент. Гаверца ти тут бачиш зараз? Чи Гаверц уже поїхав? Все, він вже уїхав, він вже вчора. Фоміна дає на Богачанського п'яткою, Богачанський прострілює на Стрільцова. Докукін відправляв м'яч в нападіння, і зараз він здорово зіграв головою. Поліщук. Божинар, підключається Петров, але витискає Божинара у футболі вже за 50, Миколі Лиховідову. Знову Божинар, ще один кутовий. Хороший пас на Божинара. І до Кукіну падіння. Ходуля діагоналю шукав Петрова.
Попов отримує м'яч на дуже вдало. Варцаба Корнів сам на сам тікає із голкіпером. Пробиває. Ні, встигає. Павлюк відбирає. А Сьомка запускає С'єна. Зараз небезпечно, ну можна було і самому пробити, але гарно віддав на... Буде реалізован, бодай один момент, і Таврія все-таки... Ну, Лисовидов тут прийшов поміж нас. Сказали не вихід. Ну і тут Захарченко на момент можна прострілити, м'яч не влучає в руку, не влучає. Я думаю, Соколан Євгеній також. Сідьмий Ліховідов Ніколай, 99-й вплачкав Дмитрій. Бы даже пошутить, что уже, наверное, 70-е или 80-е. Под 9-м номером Проданов Евгений, он заменил Биковского Игоря, 6-й Корицкий Егор и Литвиненко Даниил. А на замене Зеленюк Дмитрий, 16-й Бойко Владислав. Докукин вбрасывает мяч. На Плачкова, хорошо. Напрашивается эта передача на Попова. Михаил Попов начинает разгонять атаку по левому флангу. Дакукин. Лиховидов. Дакукин. Расстрел. Дакукин. Хорошая передача на него, и можно делать прострел, что он и делал. На левый фланг Дакукин. Навес. Мяч для одесситов, для того, чтобы отыграться.